На індонезійському острові Сулавесі після руйнівного землетрусу та цунамі почав вивергатися вулкан Сопутан. Вогняна гора викинула в стовп диму 6 кілометрів заввишки. Небо над островом затягло чорною хмарою. Про евакуацію влада не оголосила, утім підвищила рівень небезпеки у прилеглих до вулкана районах. Країна ще не оговталася від цунамі, яке накрило Сулавесі 29 вересня. Стихія забрала життя вже близько 1200 людей, а міста на узбережжі перетворила на суцільні руїни. Тут колись був найбільший у Палу торгівельний центр Рамаяна. Тепер на його місці лише уламки. Будівлю зруйнував землетрус. Конструкції не витримали підземних поштовхів. Він був візитівкою міста, а тепер він похований під землею.